І маємо також обітницю від Богородиці, хто буде мати на собі цей скапулярій або параман за східною традицією, той після смерті, от якщо потрапить в чистилище, то в першу суботу після своєї смерті він потрапить до неба. Отже, це є така обітниця Богородиці. І, дорогі друзі, ну теж знаю, що багато хто з наших і слухачів, і з католиків в Україні носить на собі цей скапулярій, це є наша традиція, яка у нас в Україні розповсюджена. Відомо також, що от папа, який за походженням був поляком, Йоан Павло ІІ теж на собі мав цей скапулярій, параман. І, дорогі друзі, от ми сьогодні читали Євангеліє про ярмо Боже. У часом навіть такі містики церкви говорять, що це скапулярний знак от, і покрова, і Божої волі щодо твого життя. Слава Ісусу Христу! Вітаємо усіх слухачів Радіо Марія. Дорогі друзі, програма «Відкрите питання» в прямому ефірі Радіо Марія. Разом з вами біля мікрофону в нашій київській студії знаходжуся я. Мене звати отець Олексій Самсонов. Отже, дорогі друзі, так як завжди на початок програми нагадую всім нашим слухачам, що один раз на тиждень, власне, в четвер з 2 години до 3 години в прямому ефірі Радіо Марія є саме ця програма «Відкрите питання». І це є програма, коли в студії Радіо Марія є священик Римо-католицької церкви, готовий відповідати на питання слухачів Радіо Марія. І також маю надію, що зараз знаходжуся не один, а біля своїх радіоприймачів, комп'ютерів, смартфонів, планшетів. Вже залежить, хто як слухає Радіо Марія, знаходяться тисячі наших слухачів. Отже, дорогі друзі, і, власне, цю програму ми створили вже багато років тому, коли зрозуміли, що у багатьох наших слухачів є багато, відповідно, запитань. І не завжди є доречним поставити це своє запитання в ефірі. Ну, наприклад, коли священник говорить про Святого Духа, а, власне, у мене є запитання про Пресвяту Богородицю. І, отже, власне, ми так вирішили, що має бути програма, коли є священник в студії Радіо Марія, коли цей священник є готовий відповідати на ваше запитання. Отже, тому одразу на початку програми нагадую, що ми говоримо тільки на одну тему, будь-яке питання, яке би вас цікавило, будь ласка, телефонуйте. Бачу, що є вже телефонні дзвіночки, але прошу наших слухачів трішки почекати, тому що, так думаю, наші постійні слухачі знають, що зазвичай не завжди, але більш-менш 90% випадків, коли ми проводимо цю програму, на початку завжди говорю на якусь певну актуальну тему, і думаю, що цього тижня варто, трішки декілька речень сказати про свято, яке нас очікує, а зараз говорю про урочистість Пресвятої Богородиці з гори Кармель, Матері Божої Бердичівської, про, власне, урочистість також скапулярію, і, власне, важливо для нас, для католиків, свято, тому що сантуарій Бердичеві є нашим національним, всеукраїнським, і, відповідно, треба теж пояснювати ці речі, які ми будемо також суботу-неділю транслювати. Отже, давайте трішки про Кармель, трішки про скапулярій і трішки про обітниці, які нам дає Пресвята Богородиця. Бачу, що зараз є дзвіночки, але трішки вже прошу почекати наших слухачів. Далі буду приймати дзвінки. Отже, давайте розпочнемо з того, що суботу-неділю ми на Радіо Марія транслюємо урочистості з Бердичева. В Бердичеві знаходяться монастирі, великі монастирі, які провадять оці карміліти. І, власне, в цьому монастирі є чудотворна ікона Матері Божої з гори Кармель, Матері Божої, яка тримає в руках скапулярій. Отже, давайте, думаю, що багато маємо наших слухачів некатоликів, які просто не орієнтуються, не знають, що таке Кармель, не знають, хто такі кармелітани, не знають, що таке скапулярій. Давайте декілька слів треба пояснити. Отже, що таке Кармель? Це гора, яка відома зі Святого Писання, яка знаходиться на території Ізраїля. Зараз, власне, у підніжжі цієї гори розташовано місто під назвою Хайфа, одне з найбільших промислових міст Ізраїля. До речі, там, принаймні так говорять, що є найбільша така діаспора, от з країн
країн колишнього Радянського Союзу і, зокрема, з України. Але ця гора насамперед Святому Писанні відома тим, що на цій горі от, власне, відбувалися непересічні події. Ця гора пов'язана із постаттю пророка Ільї, який на цій горі переховувався. Сама назва Кармель означає виноградник господний. І, власне, про пророка Ілью, який там, от, власне, на цій горі, ну, мав ціле таке змагання із жерцями язичницького бога Вала. Є така відома історія, коли цілий Ізраїль, практично весь народ, зрадив єдиному Богу, почав поклонятися ідолам. Знаємо, що завжди Святе Писання розповідає про те, якщо народ відходить від Бога, то цей народ починає мати великі проблеми. Ну, до речі, от теж в Святому Писанні написано, що от кожного разу, коли Ізраїль віддалявся від віри в Бога, починав поклонятися різним ідолам, в цей момент приходили вороги, приходили окупанти і нищили цей народ. Отже, ну, тому, дорогі друзі, думаю, що це є такий певний урок також і для нас, для України, як ми можемо перемогти в нашій війні. Отже, не поклонятися різноманітним ідолам. І, власне, не говорю зараз про там Перуна, Дажбога, там Бала, а говорю про ідоли цього світу, гроші, кар'єри і так далі, тому що, ну, от, наш час має своїх ідолів. Отже, і коли Ізраїль відійшов від Бога, то пророк Ілля, ну, практично викликав цих язичницьких жерців на певне таке змагання. Власне, за його словом, було побудовано два вівтарі, жертовники. Один побудували ці жерці язичницькі, інший побудував він, поклали жертву, і от, власне, на початку от всі ці язичники почали, їхні жерці, от, танцювати, співати, виконувати якісь певні ритуали навколо цього язичницького капища, жертовника, щоб, ну, от, власне, зійшов їхній бог Ваал і прийняв цю жертву, але нічого не сталося. І, власне, Святе Писання розповідає, ну, годинами там танцювали, стрибали, виспівували ці жерці, ну, нічого не сталося. Власне, язичницький бог Баал, ну, довів свою таку невідповідність. Натомість, коли Ілля, власне, настала його черга, він наказав, щоб теж цю жертву також полили водою, 12 відер води на знак 12 колін племен Ізраїля. І коли Ілля почав молитися, то з неба зійшов вогонь, власне, розпалив цей жертовник, і ця жертва була прийнята. Власне, в такий спосіб от Ілля на цій горі Кармель переміг цих язичницьких жерців. Ну і теж не тільки цим відома ця гора Кармель, відома також багатьма іншими подіями. І далі, дорогі друзі, от вже в християнський час на цій горі, власне, збиралися християнські монахи. Ця гора стала місцем поклоніння Богу. До речі, от теж цікавий факт, над Хайфою, це ізраїльське місто, про яке я згадував, над цим містом, на горі, знаходиться монастир, який називається Стелла Маріс. Це є теж кармелітанський монастир монахів кармелітів. Ну, до речі, назва від цієї назви гори. І там, в цьому монастирі, теж от паломникам показують печеру, в якій колись ховався пророк Ілля. І цей монастир, ну, теж от гарну назву має, Стелла Маріс. Що таке Стелла Маріс? Це морська зірка, або путіводна зірка. Зірка, яка показує дорогу для тих, які заплуталися, які заблукали, ну, наприклад, в морі. Човен, щоб виплисти в вірному напрямку, має орієнтуватися за цією полярною зіркою. Для нас, для християн, такою зіркою є Богородиця. Коли ми дивимося на неї, власне, вона завжди нас провадить до Ісуса Христа. І отже, власне, дорогі друзі, на цій горі Кармель було багато монахів, які отримали назву кармелітани, мали от свою духовність, шукали в Бога, ну, не в якихось там надзвичайних подіях, а в тиші, в спокої і так далі, і так далі. І коли прийшов час вже, коли завершилися хрестові походи, коли мусульмани от почали от знову нищити християнство на території Святої Землі, ці монахи, ну, прийшли от в кризу, от орден розпадався. І один із їхніх генералів,
воїнів, а власне генерал це той, який очолює це згромадження, цей орден. На ім'я Симон Сток перебрався до Європи, багато молився, запитував Бога, ну що мені робити, як нам не втратити нашу віру, як нам не втратити наше згромадження. І, власне, відбулося об'явлення Пресвятої Богородиці, здається, от саме 16 липня це сталося, в день, коли ми згадуємо Богородицю з гори Карміль. І Богородиця під час цього об'явлення дала таку обітницю для цього Симона Стока. Вона пообіцяла теж особливу опіку для тих, які будуть їй поклонятися. І теж залишила такий знак своєї любові. Дорогі друзі, власне цим знаком любові Богородиці і до кармелітів, і до церкви, і до нас з вами є так званий скапулярій. В східній традиції це називається параман. До речі, от нинішня ікона Бердичівської Божої Матері теж от в руках Марія тримає цей скапулярій. Власне, дорогі друзі, зараз ми маємо також відеотрансляцію. Напевно, хтось із наших слухачів от не бачив цього скапулярія. Давайте, напевно, теж можу показати. Що ж, давайте от просто зараз покажу, що такий скапулярій маю на собі. Ось, власне, такий маленький, думаю, що видно, маленький шматочок матерії, от тканини. У мене тут навіть тут вишиті літери Ісус Христос. Власне, це є скапулярій такого коричневого кольору. Перепрошую, власне, бачите, навіть маю показувати той скапулярій, який маю на собі. Що ж, дорогі друзі, що це за обітниця? Богородиця – це є, скажімо так, одяг Пресвятої Богородиці, знак покрова Богородиці. От східні традиції, наші православні слухачі дуже добре знають, що є свято покрова Богородиці. Не тільки православний, але також і греко-католики. От покрова – це Марія, яка бере під свою опіку. Як на мене, скапулярій це щось подібного. Скапулярій – це, власне, Богородиця бере під опіку цю людину, яка носить на собі. Монахи мають такі довгі скапулярії, від шиї до ніг. Світські люди можуть носити, менш, так, як я щойно показував, маленький клаптик цієї коричневої тканини. До речі, дорогі друзі, дуже цікавий знак щодо Богородиці з гори Карміль. Дивіться, матір Люсія, сестра Люсія, це та візіонерка, яка бачила Богородицю у Фатімі, вона теж розповідає про те, що під час одного з об'явлень Богородиця об'явилася в цьому скапулярі, в цьому одязі монашому, власне, маючи на себе цей покров, цей скапулярі, такий довгий. А що стосується Лурд, то якраз в Лурді в 19 столітті останнє об'явлення Богородиці було якраз 16 липня, в день Матері Божої з гори Кармель. І маємо також обітницю від Богородиці. Хто буде мати на собі цей скапулярій або параман за східною традицією, той після смерті, якщо потрапить в чистилище, то в першу суботу після своєї смерті він потрапить до неба. Отже, це є така обітниця Богородиці. І, дорогі друзі, теж знаю, що багато хто з наших слухачів і з католиків в Україні носить на собі цей скапулярій, це є наша традиція, яка у нас в Україні розповсюджена. Відомо також, що от папа, який за походженням був поляком, Йоан Павло ІІ теж на собі мав цей скапулярій, параман. І, дорогі друзі, от ми сьогодні читали Євангеліє про ярмо Боже. У часом навіть такі містики церкви говорять, що це скапулярій знак і покрова, і Божої волі щодо твого життя. Отже, будемо мати свято 16 липня, яке відбулося, будемо безпосередньо святкувати в Бердичеві найближчу суботу і неділю. І це є знаки любові Богородиці до кожного з нас. Добре, власне, декілька слів про те, що нас очікує, що означає цей скапулярій.
Отже, ідемо далі. От, дорогі друзі, от пишуть мені, от пані Юзефа, «Нет света, посмотрю, наверное, прошедший ефір». Ну, от, власне, якщо у вас немає світла, купуйте приймачі, купуйте акумулятори, щоб залишатися з нами на зв'язку. Ну, і зараз давайте вже будемо приймати дзвіночки. Дорогі друзі, нагадую, що будь-яке питання, яке би ви хотіли озвучити в ефірі «Радіо Марія», є доречним, тому телефонуйте, чекаю на ваші дзвінки. Є перший дзвінок, київський абонент, ви в ефірі. Слава Ісусу Христу! Навіки Богу слава! Вітаю вас! Вітаю вас, Олексійчику. Це питання буде після всього. Я хочу сказати, що війна закінчилася, то скажіть усім священникам, щоб запретили плескати у костелах. У нас тут плескання, щоб говорили «дякуємо». У греко-католиків православних ніхто не плеще. А то служити Богу і плещуть дияволу. Коли ще ксьонц сказав, що не можна постелі плескати. А друге ще. І ще одне. Ось священники треба, щоб обернулися до алтаря, до Ісуса, як править службу очима. А до людей плечима. Бо це переробив. Дякую. Дорогі друзі, ну що ж, теж, що треба робити, щоб закінчилася війна? Це є питання всіх нас, до всіх нас, що треба робити, щоб війна закінчилася. Звісно, військові мають воювати, люд Божий має допомагати військовим усіма силами, і цілий народ, переконаний, має молитися. В цьому, ну, я думаю, що принаймні у нас, от, у віруючих людей, немає жодних запитань. Але от, власне, хотів би, ну, тільки одне зауваження зробити от до пропозиції нашої слухачки. От, щоб війна закінчилася, ну, от, не знаю, щоб так, як я почув, священник має служити службу обличчям на схід, а не обличчям до народу. Ну, знаємо, що відбулася така реформа в католицькій церкві в другій половині 20-го століття, от раніше, коли служилася служба, завжди це була латинська мова, і завжди священник стояв повернутий плечима, спиною до народу, ну, народу обличчям на схід. І, власне, Другий Ватиканський собор розвернув священника обличчям до народу, щоб показати, що ця служба, ну, має такий спільнотовий вимір. Дорогі друзі, я думаю, від цього завершення війни не залежить. Це так само, як ми часом чуємо, от у нас зараз неправильний прапор, ні, треба не блакитно-жовтий, а треба от поміняти кольори. Зверху має бути жовтий, знизу має бути блакитним. Дорогі друзі, ну, якась певна магія, якесь певне магічне мислення. Думаю, що не від цього залежить наша перемога. Наша перемога залежить від нашого серця, від нашого духа. Знаємо, що росіяни перше, от що вони хочуть зламати у нас в Україні, зламати наш дух. От, звісно, воюють проти нашого війська, стріляють по нашим містам, але проводять також оці ці інформаційно-психологічні операції, коли хочуть зламати, ну, цю волю українців чинити спротив. Навіть от наші полонені говорять, що от перше, що в полоні зустрічалися, це те, що з такою спробою зламати людину, зламати її гідність і так далі, і так далі. Цю гідність, дорогі друзі, яким чином ми можемо підтримувати цей наш дух? Довірою до Бога, молитвою до Бога, спілкуванням з ним. І, власне, ми пам'ятаємо, що попри всі труднощі, попри всі складнощі, попри те, що от немає світла, попри те, що немає, що є спека на вулиці, попри те, що ми не розуміємо, ну, коли закінчиться війна, ну, не маємо відповіді на ці запитання. Але, власне, все це не має зламати нас зсередини. От коли ми зсередини зламаємося, скажемо, що, ну, все, ну, от немає
сенсу боротися, от немає шансів. В цей момент ми програємо війну. Поки ми боремося, поки ми молимося за наше військо, за нашу Україну, за наших військових, ми не програємо цю війну. Навіть якщо наші військові десь там мають щось там залишити, якісь певні території, але коли дух твердий, власне, тоді ворог не має перемоги. Тому потрібно дбати передусім, як на мене, за ці речі, а не за те, ну от в якій позі стоїть священник, коли служить службу. А щодо безпосередньо на таких речей, які можемо зробити, ну вже неодноразово повторював, от власне в Меджугор'ї, коли тривала війна в Югославії, Мати Божа сказала про те, що щоб війна закінчилася, маєте багато молитися і багато поститися. Молитися з наверненням серцем, поститися означає приносити жертви, жертви за ваш народ, за вашу перемогу. Тільки тоді, ну, от, власне, прийде мир, про який ми так просимо. Так, давайте, є абонент у нас Viber. Давайте, вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Отець Олексій, це Світлана Чернівчинська. Так, вітаю, пані Світлана, дуже радий вас чути. Я зараз вдома, поки що буду повертатися, напевно, пізніше, десь в серпні в Канаду. Тому в мене таке питання, бо світла нема, мобільні, на жаль, дані, але бачу, що спрацьовують. Тому вибачте, якщо перерве. І у мене таке питання. Маму привезли 20 років назад, маму поховали тут з Італії. І не був, вона мала вервичку в руках, коли, тому що померла на даний час, тоді була в Італії 20 років тому. І хрещена була в Чагрі в православній церкві, але бабуся моя була віруюча, і поховали її взагалі без священика, без нічого. Як з цим взагалі? Потрібно освячувати могилку, як? Я приходжу, ставлю свічечку, квіти живі, бо тому що тільки квіти живі мене, вона сказала. Я ніколи не кладу ці пластмасові, завжди мама сказала, я любила живу квітку, поклади мені одну, наприклад, там ромашку, тюльпан, розу і все. І запали свічечку, така була її. Отак. І тому я не знаю, як з цим. Молюся, звісно, і кладу свічечку в костелі, все. І милостиню інколи щось там даю, ну, куплю за неї в той день, коли вона померла, або там, коли роковини є, в неї 25 червня було. Дякую, дякую, пані Світлана, зрозуміло ваше запитання. Я думаю, що це не тільки ваше питання. Що ж, ну, можу сказати так, от що ми можемо зробити для наших померлих? Так, можемо подбати про могилу, можемо принести квіти, можемо там пофарбувати цю огорожу на цвинтарі, можемо десь там гарну фотографію поставити. Все це можемо робити. Врешті, чому ми дбаємо за нашими цвинтарями? А, власне, тому що ми віримо, що тіло людини, ну, по-перше, було храмом Святого Духа, так, як говорить нам церква, а, по-друге, ми віримо, також це знак такої нашої віри, воскресіння померлих. Коли прийде Христос, мертві воскреснуть і, власне, воскреснуть в своїх тілах. Як це буде достеменно, не знаємо, але віримо в це воскресіння. Тому, коли ми дбаємо про наші цвинтарі, щоб все було чисто, прибрана, були там квіти, власне, це також вираз нашої віри. До речі, ну, теж от можу поділитися, я не хочу зараз критикувати, але, ну, так, колись мене так дуже вразило, я не пам'ятаю, чи розповідав це на радіо, теж розмовляв з одним чоловіком, він є, ну, з однієї з протестантських церков, не буду зараз називати, яку, і в нього помер його батько. І, власне, я займався похованням його рідного батька, теж потім подбав і за цю могилу, щоб там все гарно зробили, теж і молився за цього батька, ну, тому що дуже близька мені людина була, дуже багато років знав цю людину, і тому, ну, звісно, що не міг це залишити напризволяще. І, власне, потім, ну, вже хіба після рік, можливо, навіть більше, після похорону цього батька, до мене зателефонував його син, власне той, який належить до протестантської спільноти. Ну, теж почав розпитувати, як там справи. Я йому розказав про те, що зробив там на цвинтарі, і, власне, він так мені сказав, ну, ти ж знаєш, що для нас це не є важливо,
помер і помер. Тіло вже нічого не означає. І ви знаєте, ну, мене настільки це вразило, дорогі друзі. Ну, просто в дуже такий негативний спосіб, що досі це пам'ятаю. Ви знаєте, ми як християни, ну, от Бог нас навчає подбати за наших померлих. В тому числі в такий спосіб. Подбати за цвинтарем. Отже, це маємо робити. Але є ще більш важливі речі, які можемо зробити для наших померлих. Це є молитва за них, і це є, ну, молитва в якості святої літургії. Приходимо до священника, просимо священників молитися, служити службу, і, власне, це найбільше, що можемо зробити для наших померлих. Так, щоб умовно це от описати, я насправді от не знаю, як там в небі відбувається, але, ну, принаймні, мені подобається, ну, такий образ. От помирає людина, її душа іде до Ісуса Христа, і, власне, відбувається цей такий проміжний суд. І коли, власне, Бог бачить, що за цю людину зараз дуже багато людей моляться, служаться служби, що просто люди, ну, просто моляться, там, розарій за померлого, або псалми за померлого, то, власне, це є знаком для Бога, що ця людина, от, насправді, на землі прожила гарне життя, люди пам'ятають і просять його, Бога, за цю людину. І в цьому випадку, ну, ця душа вже не йде там до пекла, йде до раю. От, власне, ця наша молитва допомагає. Отже, найголовніше, що можемо робити заради наших померлих, це молитися. Навіть якщо ця людина померла багато років тому, померла, ну, от, без священника, померла без обряду служби, але це не заважає нам молитися за цю людину. Ось, ну, от, власне, це такі мої поради. Добре, йдемо далі. Дякую вам, пані Світлана. І переходимо до наступного дзвіночку. Так, тут слухач не дочекався, але от є інший дзвінок. Абонент 093, ви в ефірі. Алло, слухаємо вас. Абонент 093, ви в ефірі, Радіо Марія. Ні, тут слухач знову ж таки не дочекався, але от є от наступний. Так, ну, дорогі друзі, обірвалися в мене всі дзвінки. Ну, зараз спробую, от, здається, тут є. Так. Так. Є дзвіночок. Так, давайте. Абонент 098, ви в ефірі. Вітаю вас. Так. Є дзвіночок. Так, давайте. Абонент 098, ви в ефірі. Вітаю вас. Слухаємо вас. Дорогі друзі, якщо ви телефонуєте, виключайте радіоприймач. От бачите, ну, не вдалося мені поспілкуватися з нашим слухачем. Добре, йдемо далі. От тут наступний слухач нам телефонує. Абонент 098, ви в ефірі, вітаю вас. Алло. Говорить. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Це дзвіночок зі Львова. Львів'яни вас вітають з днем вашого ангела. Бажають щастя, здоров'я, всіх земних благ, Божої опіки. Нехай матінка Божа вас покриває своїм умофором. Ангелики охороняють. Господь Бог хай дарує з неба все, що вам треба. І Господь хай дарує надію. Дякую, дякую вам. Маєте запитання? На щастя й добро. І до вас ми звертаємося з великою дуже просьбою, щоб ви далі відновили оту воєнних. Вже сьогодні було, щоб скоріше закінчилася війна. А тих молебнів там щось дуже мало в другій годині чи третій дають. Якщо можливо, будь ласка, дайте в п'ятій годині знову за воєнних. Бо зараз дуже-дуже потрібна ця молитва. Угу. Дякую, дякую вам. Власне, я зрозумів, про який молебень ви говорите. Молебень за перемогу над ворогом. І на цьому тижні цей молебень буде звучати у нас тричі. В п'ятницю, в суботу і в неділю о 20-й годині. Отже, молебень за перемогу над ворогом. От цю неділю
8 година в неділю, суботу і в п'ятницю. Ну і загалом, дорогі друзі, теж давайте нагадаю вам, що ну близько 8, навіть зараз хіба більше годин молитви у нас є в ефірі Радіо Марія. От майже третину, навіть більше доби у нас є молитва. От є молебні, є окафісти, є молитва псалмів, є молитва розарію, є молитва коронка до Божого милосердя, є трансляція Святої Літургії. Якщо все це разом порахувати, то більш-менш ну, це буде близько 8 годин, майже третина нашого ефіру. І ще одна третина в нашому ефірі Радіо Марія – це є навчання церкви, так звана катехеза. Є в нас священники, є в нас єпископи, є в нас наші волонтери, які теж от пояснюють різні речі, дають свої свідчення, свої віри, і також це насправді є дуже-дуже важливо. Отже, дорогі друзі, тому ну, теж нагадую всім нашим слухачам, зараз от не тільки це завдання Радіо Марія молитися за перемогу, навіть якщо ну, хтось не слухає Радіо Марія, але дуже так випадково потрапляє на нашу хвилю. Це не є опція, може або не може, це є обов'язок. От якщо хочемо добра нашої батьківщини, обов'язково маємо молитися. Ця молитва і наша довіра до Бога принесе нам перемогу. Тому що війна, вона не тільки на полі бою, але також в наших душах, в наших серцях. І війна наша також от є духовною війною. Тому що за цим ворогом, який прийшов на нашу країну з півночі, за Росію стоїть сам сатана. Дорогі друзі, ця країна ну, є одержима цим диявольським духом, і перемогти цю країну ну, також для перемоги потрібна наша молитва. Я не знаю, чи це правда, чи це неправда, але ну, от, часом говорять, що ну, Путін, цей божевільний лідер цієї країни, ну, теж неодноразово звертався до різних шаманів, чаклунів, до різних таких язичницьких обрядів. От, і під час цієї війни, і також перед війною, власне, щоби на свій бік, ну, от, власне, привести цих злих духів, злі сили. Ну, я не знаю, звісно, чи це є насправді так, але ну, насправді багато от таких чуток про це ходить. Тому можемо, коли ми разом з Богом. Отже, обов'язково треба молитися для перемоги. Ідемо далі. Наступний дзвінок. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Отче Олексій, я дуже запуталась. Унія в західному, православному, східному обряді, українська церква, уніатська церква, я всього цього не можу зрозуміти. І воно мене часто тримає. Але тільки ви мені розкажете. Дякую. Так, а повторіть, будь ласка, запитання, я не до кінця зрозумів. Це слово унія. А, унія. Звідки воно йде? І як його зрозуміти? Дякую, дякую. Ну що ж, унія, уніати, що означає це слово? Ми зараз набагато менше, от принаймні в нашому столітті, використовуємо цей термін. Можливо, колись раніше, там 20-те, можливо, 19-те століття, досить часто це слово, термін цей використовувався. Отже, походження цей термін «унія» має з латинської мови. І, власне, означає з'єднання, уніатська церква, от церква, яка з'єднана. Виникає питання, хто з ким з'єднаний. Історія нашої батьківщини України говорить про те, що після розколу церкви в 1054 році, коли церква поділилася на східну і на західну, це є трагедія для церкви,
це є, ну що, що було проти заповіді Ісуса Христа, Христос, який своїм учням говорить, з того пізнають, що ви є мої учні. Якщо між вами є любов, от, власне, ці учні, на жаль, не виконали цю заповідь, і зараз маємо величезні проблеми з її єдністю. Отже, власне, і за цим після цього розколу Україна, ну, опинилася от під впливом Візантії, під впливом Константинополя. І ми мали цілий період в історії церкви, ну, врешті і досі маємо, коли є східна церква, є західна, немає єдності. Але завжди були спроби поєднати цю церкву, ці спроби поєднати, відновити те, що було загублено, відбувалися як з боку західної церкви, з боку Риму, так і з боку східних церков. І врешті у нас в Україні частина оцієї східної православної церкви, пам'ятаючи ну, от, власне, цю єдність колишню, визнаючи авторитет також римського престолу, римського єпископа, в 1596 році з'єдналися і відновила своє єднання от з Римом. І та частина, от, власне, яка з'єдналася з Римом, отримала цю назву уніатської церкви, тобто церква, яка воз'єдналася, церква, яка є в єдності. Ми зараз цей термін, ну, практично не використовуємо. Ми говоримо, що є одна католицька церква, але є різні обряди. Є римський обряд, західний обряд, є східний обряд, тобто візантійський обряд і так далі, і так далі. Ну, от, власне, історична унія означала, от, власне, це воз'єднання східної і західної церкви. Дякую вам. Наступний дзвіночок, прошу вас. Алло? Так, вітаю вас, ви в ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Рівненщина вас турбує, Рівненщина, пані Ліда. Прошу, я би хотіла послухати, чи сьогодні, чи взагалі передачу, про оці продані листи папи до Марії Терези, які то вже були, я 3 роки назад слухала передачу по суспільному телебаченню. І цілий фільм цей був такий дискутивний. І хотіла там своєї точки зору, а хотілося б на Радіо Марії. Скажіть, будь ласка, що це за листи папи до Марії Терези? Да. Його, ну, чи подруга, чи вільніше, ну, співробітник Марія Тереза, американська громадянка, яка мала 4 дітей, але вони були у хороших стосунках з папою Павлом Іоанном II. Правильно я кажу. От. І вона його, вони листувалися до останнього його подиху. І, коротше, там такий, я застала на суспільному радіо такий фільм, то я би хотіла. Добре, я зрозумів. Ви знаєте, ну, спеціально у нас от такої програми немає. Я навіть не знаю, хто є ця Марія Тереза. Я знаю, що от одна з таких дуже близьких знайомих папи Йоанна Павла II, польського єпископа Кареля Войтили, була Ванда Поплавська, от така діячка з Польщі, з якою він багато переписувався. Власне, я знаю, що в Польщі видавалися ці листи. Ну, а у нас в Україні, до речі, теж. Ми колись мали таку програму, папа от мав дуже добрі стосунки з сестрою Мартою Рік. От, власне, сестра, яку, думаю, багато киян, от, які пам'ятають от 90-ті роки, початок 2000-х, от, католицьку церкву тут у нас в Києві, думаю, що багато киян пам'ятають її. Насправді, сестра, яка от багато працювала, викладала в Орзелі, вона, ну, теж дуже добре знала папу Йоанна Павла II. І ми колись на Радіо Марія навіть робили, ну, цілий такий цикл програм, який має назву «Гортаючи сторінки старого альбому». Здається, такою назвою була. І, власне, це була програма, коли от наш священик, отець Олег, просто от разом з сестрою Мартою гортали сторінки альбому. І сестра
Марта розповідала от про папу, про своє спілкування з ним, про те, яким він був. Ну, надзвичайно цікава програма. От про Марію Терезу от нічого у нас немає на Радіо Марія, але от, власне, дякую, що пригадали мені, що у нас є от програма, та навіть цикл програм 5 або 6 от з сестрою Мартою Рік, і думаю, що можемо повторити цю програму. Дякую так, що пригадали. Давайте йдемо далі. Абонент Київський, вітаю вас, ви в ефірі. Це я? Так, так, це ви, будь ласка. Будь ласка, ви в ефірі, слухаємо вас. Дякую, Олексій, слава. Прошу, навіки слава. Я хотіла вас питатися, в мене є параман, так, то параман називається, Святої Филомени. Я колись нас на Успіння Матінки Божої в церкву священних привіз, на одному є Матінка Божа зі Святішим Серцем, а на другому два серці Матінки Божої упруковане шписом, а друге обкутане Ісуса Христа тернею віночком. То Святої Филомени, то так, то нічого такого, можна так носити його? Ну, звісно, що можете носити, я єдине, ну, що маю зазначити. От, власне, в католицькій церкві є така традиція от цих скапуляріїв, або от Східна церква називає параманом. Ну, врешті, це є одне і те саме, це є практично синоніми. Але цих скапуляріїв параманів є, ну, декілька різновидів. От, власне, ви говорите про параман скапулярії Святої Філомени, є також от так званий зелений скапулярій. Ми зараз от говоримо про цей параман скапулярій от коричневого кольору, Матері Божої згори Кармель. Думаю, що він, от принаймні у нас в Україні, найбільш розповсюджений, і, ну, ми в Україні, це є така от наша особливість католицької церкви. От ми, ну, зв'язаний із Кармелем, із Матері Божої згори Кармель, і, ну, так думаю, можемо носити будь-які інші парамани, якщо вони затверджені церквою, але, ну, от особливо увагу звертати на цей скапулярій бердичівський, скапулярій кармелітанський. Дякую, дякую за дзвіночок. Ідемо далі. Наступний дзвінок. Вітаю вас, абонент 093. Слава Ісусу Христу. На віки Святого Станіслава Романів. У мене не запитання, я просто хочу подякувати пану Олександру Скрипченку за одну з передач «Голос народу, голос Божий». Там в кінці передачі зателефонувала жінка, яка дуже плакала, бо там були великі проблеми у сім'ї. Ви знаєте, що мене тоді сильно так зворушило? І я дякую пану Олександру. То він не сказав «помоліться, отче наш», а він сказав «давайте помолимося з вами, отче наш». Він кілька разів її, щоб заспокоїти, повторив. Ви знаєте, вони почали молитися, отче наш, та жінка і пан Олександр. І я стояла, молилася, знаєте, я плакала. Мені так подобалося, що так можна таким словом, одним тільки, не помоліться, а давайте помолимося. Заспокоїти людину і так її потішити. Дякую Радіо Марія і дякую ще пану Олександру за його таке, я навіть не знаю, як висловитися, рішення такої проблеми. І жінка заспокоїлася. Ви знаєте, це так добре, це так людині допомагає. Дякую. Дякую вам. Думаю, якраз зараз, ну, можливо, є така нагода декілька слів загалом сказати про Радіо Марія. Дорогі друзі, ну, є таке запитання, і відповідь на це запитання можемо отримати тільки від вас, від наших слухачів, і думаю, що також от наступними днями і тижнями буду про це говорити. Давайте розпочнемо з того, що, ну, ми творимо Радіо Марія разом. Кожний в свій спосіб. Ну, хтось біля мікрофону, хтось от на кшталт нашого звукорежисера, біля комп'ютером, біля цих наших пультів. Хтось молиться за Радіо Марія, хтось приходить як волонтер, хтось от приходить робити катехези або як гість Радіо Марія. Врешті, ну, ми теж творимо Радіо Марія, коли от робимо наші пожертви для радіо. Це без цього також Радіо Марія не зможе існувати. Отже, все це разом, от ми творимо це Радіо Марія, яке допомагає для багатьох слухачів. Завдяки цьому Радіо Марії можна, ну,
можна знайти Ісуса Христа, можна знайти спокій, радість, світло в своєму житті. Отже, сама Богородиця провадить це Радіо Марія, щоб донести його до кожного слухача. І дивіться, ну, є так, що у нас виросли наші витрати за останні часи. Чому так? Тому що ми розпочали мовлення на трьох нових частотах, і відповідно це є нові витрати. Отже, на третину більш-менш ці витрати виросли у нас. І, ну, практично щомісяця ми опиняємося, ну, перед такою ямою. От на третину не вистачає нам цих грошей, щоб рухатися далі, щоб заплатити все. І тому ми от минулий тиждень, також і цей тиждень теж розповідали про цю проблему і теж от просили наших слухачів про допомогу. Якщо ви досвідчили, ну, таку допомогу через Радіо Марія від самої Матері Божої, то просимо вас про допомогу. Кожна пожертва це не є там для отця Олексія або для сестри Люсини або для когось іншого. Кожна пожертва це є, ну, також і знак нашої вдячності самій Пресвятій Богородиці, яка провадить це радіо. Отже, це є одна проблема. В будь-якому випадку я маю надію, що от з Божою допомогою, за заступництвом Богородиці, через молитву наших слухачів, через таке Боже провидіння, яке діє через наших слухачів, ми зможемо от, власне, подолати ці труднощі, які маємо зараз. Можливо, теж вони пов'язані з літом. Літом от завжди от є трішки менше всього, і слухачів, і дзвінків, і пожертв, ну, таких трішки мертвий сезон, скажімо так. Але, дорогі друзі, власне, це є одна проблема. А друга проблема є так, що, ну, теж маємо розвиватися з цим радіо. Отримали три нових частоти FM, але, ну, також от є можливість для нас взяти участь у нових конкурсах на нові хвилі. Ну, от, зокрема, наприклад, ми зараз думаємо про Закарпаття, там, де досі немає Радіо Марія. І ми от, власне, так радилися і так вирішили, що зможемо розвивати радіо, зможемо от робити цю євангелізацію, тому що радіо – це також є євангелізація, проголошення любові Ісуса Христа. Тільки якщо будемо мати, ну, таке підтвердження від наших слухачів. І це підтвердження, ну, от буде підтвердженням, якщо, ну, ми побачимо, що протягом найближчих там місяців будемо мати більше пожертви, ніж звичайно. Це буде означати, що так, наші слухачі підтримують нас, підтримують, ну, це бажання йти вперед, нести Слово Ісуса Христа, Слово Євангелія для нових наших слухачів, нові регіони України. І, власне, тому, ну, теж велике прохання от до наших слухачів підтримати. Тримати нас в цьому, тому що, ну, як моя думка, так, обов'язково має Радіо Марія працювати скрізь по Україні, але не зможемо цього зробити без вашої допомоги. І тому, от, власне, почав от цю таку промову з того, що ми разом робимо Радіо Марія, кожен в свій спосіб. Отже, тому велике прохання для слухачів Радіо Марія підтримати нас. Добре, ну і йдемо далі. Далі маємо ще близько 12 хвилин. Прошу, абонент 098 уже давно нас чекає на лінії. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Віки слава. Дякую, що дочекалися. Я бачив, але, ну, треба було всі ці промови, прохання закінчити. Дякую, що дочекалися. Я хочу дуже подякувати це місто Запоріжжя за те, що є нова частота, що можна слухати через радіо, тому що інтернет то є, то його немає. Якщо не є, додзвонитися, тому що одночасно інтернет і дзвонити не виходить. Тому дуже-дуже дякую. І дуже хочу подякувати за те, що ви багато робите прямих включень і з Меджугор'я, і з різні-різні ось і останнє освячення в єпископи Теодора. Це дуже-дуже супер. Ось, і дуже хочу, ще давно хотіла подякувати і радіо, вам, як Радіо Марія, і всій спільноті з міста Городка за нічні чування. І звідси питання, чи будуть продовжені нічні чування, тому що я дивлюся, що останнє це коли було Святого Антонія, вже
більш на це святкування. Далі вже я так чую, що не оголошую, чи в них немає, чи як це. Дякую. От, дорогі друзі, от дякую, що цей дзвінок зараз був із Запоріжжя. Насправді це є важливо. І дякую, що після того, от як говорив про те, що ми почали працювати на нових частотах, одразу ось є дзвіночок із Запоріжжя, там, де наші слухачі говорять про важливість цих нових частот. Отже, ну, для мене, ну, ніби випадковість, але, ну, знаємо, що Бог промовляє через ці випадковість. Щодо нічних чувань на Радіо Марії. Перше, ми би дуже хотіли це робити. Дуже хотіли би робити трансляції нічних чувань. Це перше, це є наше бажання. Друге, не завжди є можливість. От, власне, в городку от на це літо, ну, наскільки розумію, точно не буде нічного чування. І ці трансляції нічних чувань від чого залежать? Якщо люди в своїй парафії організуються, якщо організують цю молитву на цілу ніч, а це потрібно, от, власне, цілий план, що молимося, хто говорить конференцію, хто грає на органі, з котрої до котрої години, якщо от спільнота парафіальна організується і в домовленості зі священником, наприклад, телефонують нам на Радіо Марії, говорять, у нас буде нічна трансляція, у нас є зв'язок з вами, можемо це організувати, ми, звісно, на Радіо Марія це не відмовимо. Просто у нас самих, от працівників Радіо Марія, ну, вже просто, ну, не ви, насправді маємо дуже багато різної праці, і, ну, не вистачить нам сили організувати, ну, теж раз на місяць таке нічне чування. Але ми можемо, що можемо зробити, можемо протранслювати його. Тому з городка наразі, от на літо точно не буде, далі будемо бачити, а якщо якась парафія от готова організувати, хто нас слухає, то, будь ласка, організовуйтеся. І тим більше, от 2 місяці тому, пам'ятаємо, що Богородиця Міджугор'я так сказала, організовуйте молитовні групи, моліться. Отже, це є також прохання Богородиці. А ми на Радіо Марія, ну, от можемо підхопити це і дати сигнал на цілу Україну. Добре, давайте наступний дзвіночок. Так, київський абонент, вітаю вас, ви в ефірі. Алло. Так, тут нічого не чутно, давайте наступний, абонент 098, ви в ефірі. Алло. Так, тут нічого. Алло, 098. Так, так, ви в ефірі, вітаю вас, ми вас чуємо. Слава Ісусу Христу. На віки слава. Скажіть, будь ласка, номер... рахунку, бо я на радіо офіс і мені неправильно сказав. Ви знаєте, я не буду зараз називати номер, просто дуже багато цифр. Перепрошую, тому треба називати ЄДРПОУ, розрахунковий рахунок, це буде дуже довго. Перепрошую, дорогі друзі, ну, вже майже годину в ефірі, трішки вже важко говорити. Але хто хотів би зробити пожертву на Радіо Марія? Як це можна зробити? Насправді, ну, все достатньо просто робиться. Або є скринька в вашому храмі, там можна залишити. Якщо скриньки немає, то можна увійти в інтернет, знайти сайт Радіо Марія, просто в гуглі українською мовою ввести Радіо Марія, одразу буде посилання на наш сайт, і, власне, одразу з цього сайту можна перейти на наше посилання. Посилання там, де є пожертви, і буквально це робиться з банківської карти в 2 кліки. Ну, і або, наприклад, ну от хто зараз нас дивиться в Ютубі, у нас зараз є трансляція, ось тут от під відео, от навіть зараз бачу перед собою це відео, є от написано, як можна підтримати нас будь-якої банківської карти через LeakPay. Отже, от я зараз натискаю на LeakPay і мене одразу перекидує от, власне, на сторінку там, де можна зробити пожертву. Якщо у вас немає інтернету,
інтернету, то ну попросіть когось, хто розбирається, да, щоб вам допомогли. Отже, ну то в такий спосіб можна це зробити. Дякую вам також за вашу відкритість. Давайте йдемо далі. Ось наступний дзвіночок, абонент 098, ви в ефірі. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Отче Олексію, дякую вам за ваше старання, за вашу за ваше пояснення, за те, що так достеменно хочете нам полікувати душі. Я хочу сказати, я не чула передачі спочатку, люди цікавляться про параман. То не так просто купити параман. Купити параман то ще не все, а то треба, щоб священник прийняв до тої молитовної групи, щоб він поблагословив. Давайте я зараз розкажу. Так, так. Насправді, ну, я тільки загальні речі про цей параман або скапулярій розказав. Але є певні також умови. Ну, не просто так, що ти на себе вдягнув і можеш носити. Ні. На початок є спеціальне благословіння. Це благословіння може зробити будь-який священик, але зазвичай, ну, принаймні, знаю, що багато наших слухачів, от намагаються їхати в Бердичів, там, де є оці карміліти, і безпосередньо в цьому санктуарі просити оців кармелітів, щоб дали, там є спеціальні молитви, спеціальне благословіння на носіння цього параману. І теж от є, ну, також певні такі умови, як носити. Ну, наприклад, ці умови пов'язані з молитвами, які маємо вимовляти. Отже, навіть от бачу перед собою, от щоби носити скапулярі або параман. Отже, старатися в стані ласки носити за життя святий параман, тобто не знімати його. Ну, звісно, якщо десь там в душі йдете, то, напевно, можна зняти. Зберігати чистоту відповідно до свого стану, дотримуватися церковних постів, стримуватися в середу і суботу від м'ясних страв. От, принаймні, так мені пише, це хіба від 18 століття. Я можу сказати, ну от коли я приймав цей скапулярій, священик мені так сказав, що ціле життя от до того моменту, коли ти не помреш. Цей скапулярій на мене був вдягнений, там, не пам'ятаю, 1998 або 99 рік, ну, тобто багато років вже ношу його, і мені священник сказав, ціле життя будеш молитися, от щодня молитвою під твій захист прибігаємо. Це твій обов'язок на ціле життя, щоб ти носив цей параман. Ну, от, власне, тому цю молитву завжди молюся, ось вже скільки років минуло кожного дня. Але не можу сказати, що це займає аж занадто багато часу у мене. Добре, тому ну теж ці ласки приймаємо, але також, коли приймаємо ці ласки, ну, маємо певні такі обов'язки, умови, які на себе беремо. Добре, дорогі друзі, мені 2 хвилинки залишилися до завершення програми. Дякую всім нашим слухачам, перепрошую тих наших слухачів, якщо не встиг прийняти дзвіночки. Ну і що ж, і насправді, от, власне, велике прохання до слухачів Радіо Марія підтримати Радіо Марія, щоб ми теж от могли продовжувати євангелізацію, несення Слова Божого, незважаючи на всі труднощі і проблеми, які ми маємо. Дякую всім вам, нехай добрий Господь благословить кожного з вас. Слава Ісусу Христу!